Одна людина загинула, троє постраждали під час аварії у Дніпрі. ДТП сталося на набережній Перемоги. Легковик зніс зупинку. Деталі розкаже Людмила Литвиненко. Я подумала, що знаєте, дом взорвався десь. У мене собака ще в квартирі. Вона почала гавкати. Я думаю, ну що ж таке? Я вискочила в окно, а тут уже все. Він перевернутий. Перехожі оговтуються після аварії. Все, що лишилося від зупинки – ями та купа металобрухту. Від сили удару легковик перевернувся на дах. Не горіло, лився бензин. Включили акумулятор, дали піну. Поставили автомобіль на колеса. Одна жінка загинула на місці. 25-річного водія та дівчину, яка стояла на зупинці, забрала швидка. Нині вони у лікарні імені Мечникова. 4 роки стояла на санокі і подзвонила, що зараз буде садитися на маршрутку і їхати домой. Час прождав, потім позвонив, взяв поліцейський трубку. Лікарі кажуть, життю обох постраждалих нічого не загрожує. У молодого чоловіка ушиблена рана голови, проведена остановка кровотечення, наложені шви, осмотрен врачом-нейрохірургом. У дівчинки сотрясіння головного мозку, теж ушиблена рана голови, тобто травма нескільки тяжелее. Натомість поліцейські встановлюють причину аварії. Кажуть, чи був водій тверезий, покаже експертиза. Попередньо, що було перевищено безпечну швидкість, і саме через це водій вже далі, як наслідок, не зміг впоратись з керуванням свого транспортного засобу. Місцеві розповідають, аварійні ситуації тут не поодинокі. Через дорогу напроти зупинки – спортивний клуб. Кажуть, водії не доїжджають до світлофора, а скорочують шлях. Вони розворачуються, з тої сторони несеться поток. І вони просто створюють аварійну ситуацію друг другу і людям. Якщо хто встигає перескочити, той перескакує. Не встигає, значить, це ще однократно вже було. Нагадаємо, 5 років тому на набережній Перемоги зіткнулися 2 автомобілі. Одну з машин викинуло на зупинку. Тоді загинули 5 людей. Людмила Литвиненко, Олена Кузьменко, Олександр Моренко, Антон Філіп та Віталій Правдюк. Деталі.